Вітаю вас. Люстрація буде вуличною, якщо Конституційний суд скасує відповідний закон. Вартість агітації на виборах. Крим не тільки де юре, але й де-факто повернеться в Україну. Сенсаційне зізнання терориста Гіркіна Стрєлкова. Про це не тільки у сьогоднішніх висновках. В студії Віталій Дігтярьов. За мить розпочинаємо. В зоні антитерористичної операції триває друга фаза відведення зброї, яка відбувається відповідно до комплексу заходів, погоджених в Мінську. Наразі відведення озброєння йде у Донецькій частині Луганської областей. В той же час спеціальна моніторингова місія ОБСЄ зафіксувала порушення умов відведення озброєнь з боку бойовиків. Безпілотник місії підтвердив, що поблизу села Сонцеве досі перебуває 16 ворожих танків. Ще 13 танків виявили біля села Мирне, яке знаходиться під контролем бандформування ЛНР. У четвер бойовики 5 разів порушували режим тиші. Ворог відкривав вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів на західних околицях Донецька, зокрема у Пісках та Опитному. Також відбулася збройна провокація бойовиків у Широкиному. Окупанти не прицільнювали вогонь у бік українських позицій. Тиждень у зоні антитерористичної операції. Далі без коментарів. А то, що піхота там одна, це трошки погано. Але, в принципі, ми тут не... Якщо тут встигнемо, ми швидкі. Якщо буде треба, то ми швидко зреагуємо. Можу сказати, що стояли ми з березня місяця 2014 року, як виїхали. От так до цього дня ми їздимо колісом по всій східній Україні. Людям треба відпочивати. Розумієте, вже два роки отак в полях жити не в кожного витримує це. Даже, хочеться от, вірити в те, що да, хочеться вірити, що це закінчиться все мирним шляхом. Дуже багато людей загинуло. Тому будемо надіятися, що все закінчиться. Ну, в боях не так вже страшно, як там кажуть. Спочатку, коли ще їдеш, то ще страшно. Вже в самому бою це вже там вже страху немає. Там вже вперед, вперед, вперед і вперед. Попали раз, потім другий раз в борт, третій раз теж в лобову броню і четвертий раз теж в борт. А це ж дивиться. Українське диво. Тут ми паримося. Тут у нас, коротше, камні, все як положено. Ось пічка наша, дрова наготовлені, так що можемо вас сьогодні попарити. Та-да. А я де людям париться? Покупатися ніде, оце таке. Нас как бы немножко пострілюють все з їхньої сторони. Нам тільки наблюдати. Смотрите, смотрите, и все. Да, на шахте, да, там были там 300. Они между собой там то же самое делают диверсию, что как бы между прочим. Чтобы говорить, что типа укропы стреляют. У нас такое с нашей стороны. Ни одного выстрела не было. Уже не стреляют, да. Уже мы раздеваемся, спать ложимся. А то ж не раздевались. Бегали до подвалу. Ні, зараз нормальненько, нічого не можна сказати. Пошли вже на роботу. Вистрілів нету взагалі. Вистрілів не слышно взагалі. Виборів не буде. Це не вибори. А що це? Це просто інформування вас о останніх событиях, які відбуваються в зоні антитерористичної операції. Дивимося в нього. А, ви не дали так? Так, так. Спасибо.
вот спасибо большое. Почему у вас картошка? Кто тут торгует картошкой? Вы их почем? Картошка 4 гривны. Ну, та большая. Большая 5,50. 5,50, ясно. Скажите, пожалуйста, а перемирие соблюдается, стреляют или все-таки... У нас тут нормально, у нас тут не стреляют. Спокойно, да? Спокойно. Какие у вас желания, мечты? Мечты, чтобы был мир. Ага, быстрее. Чтобы был мир. И все. А вот еще нету. Больше ничего нету. Не хочется. И одного мира хочется. Хочется, чтобы... И чтобы быстрее самостоятельность была. Да, чтобы у людей была работа. Да. Чтобы люди, дети занимались, как положено в садиках. Он, садики закрыты у нас, не работают. Ну да, да? Школы да, то открыли. Спасибо. Дай вас Бог. Дай вас ангелы хранят. Расскажите, пожалуйста. Я за Украину. Тільки за Україну. І хлопці, не уходьте відсюди, звідси. Бережіть нашу рідну країну. І ганіть туди, щоб більше не було провокаторів. І от ці переговори зробили, от ці послухи. Це все хитро. Путін хитро схотили. Ну, Порошенко хай не подасться на провокації. Бережіть нас, ми видержимо ще багато чого. Треба дивитися, тому що багато тут продають цих людей. Угу. От я саме більше пожелаю. Може вони просто мало знають. Ну це сторона, я так зрозумів, це зі сторони Донецька все-таки? Ну так, да, от там вже смотриш, тут розпусло, у нас двері не суждають, я встріла. Вот. Так занимаются. Угу. Вот, теперь, я не знаю, ну ты тут видите, пленка? Нет, можете это снять, но только вот затянули пленкой. Вот то, что осталось в этом классе после обстрела. Тут были поставлены в прошлом году новые пластиковые окна. И вот в результате обстрела, что осталось от этих новых пластиковых окон. 8 февраля был обстрел, вот, и... Было прямое попадание в школу, сейчас мы посмотрите. Вот то, что вот осталось, дырки. Конечно, в таких условиях дети заниматься не могут. У нас еще в школе есть музей украинский. Сюда было прямое попадание, вот этого ничего не было. Была эта дырка, и вот мы восстанавливаем. Пострадал класс обслуживающего труда, кабинет. Вот, все пострадало. Песок нам привезли военные. Ну, в общем, своими силами восстанавливаем. Мне дали в руки автомат. Проводили стрельбы. Мы смотрели, с чего лучше, как это. И я так, в принципе, вступил в эту организацию. ДНР. Увидели, что я отлично стреляю. Со снайперской винтовки. Поэтому такие люди, Серега сказал, нам нужны. Поэтому и проводил некоторые операции по его приказу. Обстреливал было машины БСЕ. После прохождения подготовки, куда вы были направлены? В Донецкую область, село Новомихайлов. Задача ваша заключалась в чем? Что вы должны были делать в Новомихайловке? Копать окопы и стоять на блокпосту. Почему вы приняли решение вернуться на территорию подконтрольную украинским властям? Ну, во-первых, там ничего не платили, как обещали. Во-вторых, было плохое отношение. Что я могу сказать? Возвращайтесь домой. Признайтесь во всем, и вам все простят. Так, крутил запалы, патроны.
меня в подчинении был КРАС, экскаватор, лаптежник, 6 бойцов и переменный состав штрафников иногда доходило до 60, иногда было 30. И после того, как комбат погиб, Вадим, комбатом назначили Тора. И батальон стал называться штурмовой батальон Тора. Там, кстати, я увидел военную технику. До этого я было 3 танка и 2 БМП. Одно было БМП со Славянска. Что нам не запомнилось, оно еще в Краматорске при выходе на его левом борту было написано «На Киев», и борт разодранный был, пена торчала. ВК там были полностью все, и грады, и Д-30, и минометы, и мины, но оружия не было. Мины были, морковки на РПГ-7 разные, и осколочные, и кумулятивные. Я разочаровался в идее ДНР полностью. Я очень хочу домой, к семье, потому что я, семья у меня живет на этой стороне. И я не хочу воевать уже. Вообще не хочу. Есть еще другие причины, что то, что там происходит в ДНР, мне не нравится. Я вину свою, то, что я участвовал в незаконных формированиях, осознаю и готов понести наказание по законам Украины. У меня есть еще друзья там, которые не хотят больше воевать и хотят домой на Украину. Ну, боятся возвращаться, потому что тут может ждать суровое наказание. Они это понимают и боятся. И я хочу, чтобы война наконец-то закончилась. Действительно, выборы очень сложные, проводятся на территории Донецкой области. Сложные чем? Что большая часть все-таки сотрудников милиции задействована на охране стратегически важных объектов. По области мы охраняем порядка 190 объектов. Если быть точнее, 191. Это в круглосуточном режиме милиция несет службу. Задействовано очень большое количество личного состава. В то же время поступает информация о том, что так званые боевики ДНР вынашивают намерение дестабилизировать ситуацию на территории Донецкой области именно в предвыборный процесс, в ходе предвыборного процесса и непосредственно в день выборов. В связи с этим, как командованием Вооруженных сил Украины, руководством АТО, так и Национальной гвардии и МВД предпринимается ряд мер по усилению контрдиверсионных мероприятий. Поэтому, если жители Мариуполя заметили, то буквально город насыщен сотрудниками милиции, сотрудниками Национальной гвардии Украины, вооруженных сил. Да конец войны, походу, блин. Кто-то решил прекратить, много людей лягло, а концовка так и не ясна. Блин. Лидеры Донецкой республики, они все-таки подписали бумаги, по которым написано, что это должна быть часть Украины, да, с каким-то особым статусом. А вот это то, за что вы боретесь, или у вас действительно на машине на Киев написано и надо на Киев? Мы хотим на Киев. Мы потеряли очень много бойцов своих, ребят, которые с нами воевали. Это было под Сауровкой. Мы воевали за Донбасс, чтобы освободить его, поддержать Россию, чтобы Россия нас поддержала, чтобы она забрала нас с собой. Вы верите в эти переговоры, которые были в Минске, или нет? Нет, я не верю. Ихние силовики по-любому здесь будут руководить. И как бы нам, как сказать, солдатам ДНР, амнистия. Какая амнистия? И меня по-тихому, блин, уберут, а так же, как и остальных ребят. Да и все. Просто как бы нельзя оставаться в Украине. Они нас все равно уберут с годами. Те, которые воевали, уже засветились, и ребята. И они, например, боятся, что мы останемся в составе Украины, и их всех сольют под ноль. Если Путин сейчас отвлекся на Сирию, вы признаете, что без Путина, без поддержки российской армии такие большие победы, крупные ключевые победы невозможны? Да, конечно, невозможно. Вот сколько, полтора года, ну, второй год, например, да, кончается. Путин поддерживал нас, мы и стремились воевать. Сейчас вот ребята думают о том, что Россия отворачивается, у нас, естественно, руки опускаются. Какая поддержка у ДНР? Что у нас есть? Да, то, что мы отобрали укропов, то у нас и есть тему воевать, что ли? Все это подняли, заворотили, и теперь, получается, людей оставляют без надежды, что ли? Вот. Как-то все засуетилось, всех подняли, много лягло, и теперь все так просто, конечно, обидно, нифига себе.
прем'єр Арсеній Яценюк виступив з ініціативою створити нову посаду в Кабміні – міністр у справах учасників антитерористичної операції. На засіданні Кабміну він розповів, що отримав масу звернень щодо реального соцзахисту учасників АТО. І тому пропонує, аби новий міністр займався питаннями психологічної, медичної та соціальної реабілітації учасників антитерористичної операції, яких уже зараз є 130 тисяч. За словами прем'єра, він уже наступного пленарного тижня звернеться до парламентської коаліції з проханням подати кандидатури на посаду нового міністра. Я публічно звертаюсь до парламентської коаліції, до міністра оборони, до міністра внутрішніх справ України, до неурядових організацій і до членів кабінету. З проханням, дайте мені пропозиції щодо призначення міністра у справах учасників АТО, який би здійснював координацію роботи по медичній, психологічній і соціальній реабілітації для сьогодні вже 131 тисячі учасників антитерористичної операції, які отримали відповідний статус. Ще раз підкреслюю, це політична посада міністра без створення окремого міністерства, і такий міністр отримає повноваження щодо координації діяльності Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства регіонального розвитку, Міністерства соціальної політики з тією метою, щоб всі пільги, які визначені законодавством, як соціальні, так медичні, так і майнові, отримали всі учасники антитерористичної операції. Екс голову СБУ Валентина Наливайченка викликали на допит у Генпрокуратуру. Про це заявив керівник управління спецрозслідування Сергій Горбатюк. Він зазначив, що Наливайченка допитають як свідка у справі розслідування злочинів під час Революції Гідності. Зокрема, Горбатюк спростував заяву екс голови СБУ про участь російських спецслужб у розстрілах на вулиці Інститутській. Утім, додав, російські делегації у той час таки були в Україні, але, мовляв, приїздили вони, аби ознайомитись, яким чином відбуваються протестні акції, як вони фінансуються. Інших даних, у тому числі від СБУ, про те, що ці особи брали участь у злочинах на Майдані, отримано не було. Нагадаємо, раніше Валентин Наливайченко заявив, що в дні розстрілу активістів Революції Гідності з Росії привезли зброю і в Києві перебував радник президента Російської Федерації Володимира Путіна. За результатами розслідування встановлено те, що ці делегації приїздили до України. Перші, ми говоримо в першу чергу про перші дві, з ознайомлювальною метою, тобто отримувати інформацію про те, яким чином відбуваються протестні акції. І як громом з ясного неба стала заява Наливайченка у січні 2015 року про те, що встановлена причетність цих представників ФСБ і, зокрема, Суркова до організації розстрілів на Майдані. Ми знову ж таки запрошуємо пана Наливайченка на допит в якості свідка, де він з наданням йому всіх листів і всіх документів, яку він особисто надавав до Генеральної прокуратури, щоб він нам показав, пояснив і розповів, де і що він бачив, де він бачить докази, які говорить. При цьому знову ж таки, якщо він все-таки продовжує настоювати на своїй інформації, а матеріали її не містять. Тут теж важливо, що він прийшов і розповів, де ж ті матеріали, на яких він настоює. Тому що все те, що надавалось до Генеральної прокуратури, воно не підтверджує його слів. Конституційний суд цього тижня продовжив слухання у справі про конституційність окремих положень закону про очищення влади. Як відомо, з проханням перевірити, чи відповідає закон про люстрацію Конституції, до суду звернулись колишні регіонали. Під час слухання справи представник парламенту Ігор Соболєв попросив про відвід 7 суддів. Він пояснив, що ці особи не мають права розглядати закон про очищення влади, оскільки самі є тими людьми, які давали Януковичу диктаторські повноваження, сприяли узурпації влади, наслідок якої почався Євромайдан, і був прийнятий закон про очищення цієї самої влади. Також він нагадав, що після змін до законодавства, починаючи з квітня 2015 року, судді зобов'язані розглядати не тільки питання самовідводу, а й клопотання відводу сторонами процесу. Наразі саме у зв'язку з цим клопотанням у засіданні оголошено перерву. Прихильники очищення влади кажуть, судді навмисно гальмують процес, поза як частина з них теж підпадає
під люстрацію. По закону про запобігання корупції, про справедливий суд, про конституційний суд, вони мають конфлікт інтересів і будь-яка сторона має право заявити про відвід. Однак судді блокують подання клопотань за будь-яких умов щодо відводу і взагалі будь-яких інших клопотань і розглядають справу в неуповноваженому, складі. Я одразу попереджаю, якщо Конституційний суд скасує люстрацію, я займаюся революцією. Я не бачу тому тоді жодного способу еволюційного очищення влади, я не бачу жодного способу цивілізованого очищення влади. Я попереджаю всіх суддів Конституційного суду, які сидять там з часів Януковича. Я попереджаю президента Порошенка, завдяки якому вони там сидять, що тоді я і багато людей починають займатися революцією для того, щоб вигнати їх як нечисть, яка як рак метастаза за метастазою розмножується з величезною швидкістю. Понад 100 тисяч правоохоронців пильнують порядок під час місцевих виборів. Більше 70 тисяч – це особовий склад. Решта – поліція, прикордонники та нацгвардійці. А от на дільничих виборчих комісіях правоохоронці почали цілодобове чергування ще з 20 жовтня. Правоохоронці мають забезпечити виборчий процес, а не брати в ньому участь, наголосив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Тим часом до МВС вже надійшло понад 2 тисячі звернень про порушення під час виборчого процесу, повідомив радник глави відомства Іван Стойко. Мы с вами обсуждали на многих селекторах, которые мы проводили, порядок взаимодействия по всем этим вопросам, связанным с выборным процессом. Я обращал особое внимание на публичность ваших действий, на поддерживание геоинформационной системы, которая информирует, которая у нас работает на сайте и с вами, с каждым подразделением на местах соединено, и о взаимодействии с общественными активистами. Органы внутренних дел не участвуют в политической оценке или в политическом обеспечении выборного процесса. Органы внутренних дел обеспечивают полную безопасность и транспарентность этого процесса. Вот наша функция. Я требую от каждого начальника управления не участвовать в процессе, а обеспечивать процесс. Это фундаментальная разница. Были намагания и спроби прориву і диверсійних груп із Російської Федерації. Вони намагалися зайти сюди не тільки з Росії, зі сторони Білорусі або Молдови, але, як бачите, прикордонники разом з нами співпрацюють і усе тут добре. Якщо говорити про статистику, то надійшло до нас на цей час 2356 повідомлень стосовно порушень виборчого законодавства. 187 із них внесено до єдиного реєстру досудових рішень і 255 зараз на розгляді в органах внутрішніх справ. Вартість виборів в Україні тільки зростає. На передвиборчу кампанію за 2 місяці в Україні партії витратили 2 мільярди гривень. Одна з причин збільшення витрат – підготовка до майбутніх парламентських виборів, кажуть у Комітеті виборців України. Причиною такої дорожнечі є і поява нових політичних гравців, які ведуть 2 кампанії – місцеву, а також роблять вступ в майбутню парламентську кампанію. Експерти підрахували, що політики і партії, що беруть участь в місцевих виборах, витратили на телевізійну агітацію приблизно 800 мільйонів гривень. На зовнішню рекламу мінімум 110 мільйонів гривень. Йдеться лише про офіційні витрати, без врахування рекламних плакатів на балконах, за які кандидати платили по 500 гривень. Крім того, не враховані кошти на утримання партійних штабів, а ще опосередкований підкуп виборців, облаштування дитячих майданчиків, дворової інфраструктури тощо. В кожному окрузі, без винятку, кандидати фарбують, садять дерева, прибирають, вкручують лампочки, будують дитячі майданчики. Це надзвичайно дорогі і витратні технології. Якщо порівнювати цифру 2 мільярди із нашими західними сусідами, скажімо, Польщею, то ми можемо говорити, що за кількістю витрат українські партії в 2,5-3 рази випереджають своїх польських колег. Тобто українські вибори традиційно залишаються надзвичайно дорогими. Для абсолютної більшості виборців, якщо поставити на шальки терезів програму кандидата і, грубо кажучи, галстук цього самого, краватку цього самого кандидата, виборець частіше за все вибирає краватку. Він вибирає за зовнішністю, за маленьким слоганом. Якщо можливість безвізового режиму з ЄС буде упущено, то нову доведеться чекати десятиліттями, заявив
Петро Порошенко. Президент закликав уряд і Верховну Раду до 9 листопада зробити все можливе, щоб відзвітувати перед Єврокомісією про виконання плану дій щодо візової лібералізації. А одним із ключових критеріїв для надання Україні безвізового режиму є створення антикорупційної прокуратури. Візит до України Європейська комісія, яка повинна винести вердикт з приводу лібералізації візового режиму, очікується у грудні. Ми попросили би уряд, щоб ми проаналізували причини зволікання з виконанням окремих заходів плану дій безвізового режиму і щоб були ухвалені всі необхідні рішення. І окремо хочу звернутися до Верховної Ради, насамперед до частини парламентської коаліції, при розгляді цих питань винести за дужки політичні симпатії і антипатії. Бо мова йдеться про долю України. Мова йдеться про наші зобов'язання надати всім українцям, за які би партії вони не голосували, право безвізово подорожувати країнами Європейського Союзу. Кабмін цього тижня схвалив концепцію судової реформи. Так, уряд пропонує повне перезавантаження судової системи за зразком того, як було створено нову поліцію в Україні. Тобто набирати суддів на конкурсній основі. За словами прем'єра Арсенія Яценюка, реформа складається з 4 елементів і у результаті дозволить зробити практичні кроки у вирішенні ще однієї серйозної проблеми – корупції. Дані соціологічного дослідження GfK Ukraine 2015 року стверджують, що 49% опитаних хочуть суддівський корпус оновити 100%. 7% хочуть перевірити, хочуть сказати, що перевіряти треба лише суддів, яких є у суспільства претензії, і 36% це говорять про те, що усі судді мають пройти переатестацію. Тобто із цих наведених мною відсотків 49 це самий більший. Вимагають 100% оновлення судової влади. І саме власне такі одним із таких елементів в концепції, яка була прийнята вчора урядом, є той елемент, що ми повинні повністю 100% оновити судову владу. Також соціологічні дослідження підтверджують, що довіра в цьому році до судової системи складає вже 5%. Це просто ганебні 5%, найменше до всіх органів влади, це якраз є до судової влади. Тому зараз ми не маємо можливості абсолютно робити косметичні зміни до законодавства, ми маємо і зобов'язані, власне, зробити радикальні зміни в цьому питанні, кардинальні, які дозволять існувати судовій системі. Ми не можемо існувати в державі з корумпованою судовою системою, ми не можемо проводити ані очищення влади, ані люстрацію, а інші процеси, оскільки все одно в судових органах все це буде губитися. І, власне, ми вже маємо цей негативний досвід, коли нові закони, які приймає демократичний парламент, які приймає демократична коаліція, власне, вони просто їх реалізація в судових органах просто втрачається. Перший елемент нашої судової реформи це перезавантаження судової системи, обрання нових суддів на прозорому і незалежному конкурсі і формування нових українських судів. Другий елемент нашої судової реформи – це формування виключно трьохланкової судової системи, яка передбачає наявність місцевих судів, і левова частка справ повинна вирішуватись в місцевих судах і не тягнутись десятками років в апеляційних судах, спеціалізованих і у Верховному суді. Люди десятками років очікують на остаточне рішення суду, щоб захистити себе і свої права. Друга ланка – це апеляційні суди. І третя ланка, яка визначена Конституцією України, це найвища судова інстанція в країні – Верховний суд України. Третє. Сьогоднішні органи по обранню і по контролю над суддями не позбавлені політичного впливу. Тому третій елемент нашої судової реформи передбачає повне позбавлення політичного впливу як Вищої ради юстиції, так і інших органів, які здійснюють контроль за судовою системою і обрання суддів і призначення суддів. І четвертий елемент – це структура і система суддів, повинна визначатися виключно законами України.
Тим часом голову Державної фіскальної служби Романа Насірова можуть звільнити через недотримання закону про люстрацію. Таку рекомендацію Кабміну надала робоча група Мін'юсту, яка проводила люстраційну перевірку Державної фіскальної служби за дорученням Мінфіну. Представники групи пояснюють, Насіров повинен був звільнити 42% представників вищого керівництва ДФС, яке не пройшло люстрацію. Було перевірено 344 особових справи вищого керівництва Державної фіскальної служби. Це як центрального апарату Державної фіскальної служби, так і всіх обласних підрозділів, керівників і заступників керівників і відповідних начальників митниць. Відповідно до результатів перевірки, здійсненої Міністерством юстиції України, 42% вищого керівництва центрального апарату Державної фіскальної служби підлягають негайному звільненню. 15% вищого керівництва Державної фіскальної служби в областях також підлягають негайному звільненню. Після завершення перевірки я вимагаю невідкладно від керівника Державної фіскальної служби виконати закон про очищення влади і звільнити 42% центрального апарату Державної фіскальної служби і 15% апарату обласних керівників Державної фіскальної служби, як цього вимагає закон. Також було виявлено, що не був звільнений і навіть підвищений, направлений керувати найвищим податковим вузом країни, де спочатку був Мельник, колись, да, везе цьому вузу, а зараз це Національний університет Державної податкової служби. Пан Пашко, який підпадає під заборони. Тобто на даний час ДФС України по ньому почала і не закінчила перевірку, коли ця особа, замість того, щоб перебувати на люстраційних посадах не менш ніж там 365 днів відповідно до закону, перебувала на посадах 938 днів. Тобто податкові вузи, податкові кадри країни формуються за керівництвом особи, яка підпадає під заборони. Крім цього, було виявлено, що фактично ДФС України підтримується думки, що закон, який розповсюджується на всі державні органи без виключень і розглядає період зайняття посад, починаючи з 10 до 14 року, фактично на митні органи і податкові до 13 року не розповсюджується. На всіх розповсюджується, а на ДФС України ні. Кабінет міністрів прийняв рішення, щоб ДФС України провела службове розслідування щодо видання позитивних довідок стосовно тих осіб, які підпадають під заборони, а також підстав в ряді випадків неоскарження судових рішень, неподання апеляції або їх відізвання в судових справах, де були надані рішення, які надають фактично індульгенцію посадовцям Державної фіскальної служби, щодо них не застосовуються заборони. А також невідкладно усунути порушення стосовно керівника податкового вузу, закінчити перевірку і надіслати відповідні відомості до Міністерства освіти і Міністерства юстиції щодо зазначеної особи. Генпрокуратура цього тижня передала до суду нові звинувачення проти діамантового прокурора Олександра Корніця. Колишньому заступнику прокурора Київської області повідомлено про підозру за новими фактами. Одразу за трьома статтями Кримінального кодексу України. Крім того, до Генеральної інспекції звертаються громадяни та бізнесмени, які повідомляють про нові факти протиправної, на їхню думку, діяльності як Олександра Корніця, так і колишнього чиновника Генеральної прокуратури Володимира Шапакіна, у якого провели обшук одночасно з Корніцем. Так, за словами людей, Корнієць, користуючись службовим становищем, по суті віджимав бізнес, і з цього приводу існувало кримінальне провадження, яке за вказівкою когось із керівництва ГПУ було незаконно закрито. Ці факти підтвердились. За новими фактами Корнієцю загрожує до 7 років ув'язнення. Олександр Корнієць, перебуваючи на посаді начальника відділу нагляду за додержанням природоохоронного законодавства, у 2009 році з використанням свого службового становища, з корисливих мотивів, не маючи на те жодних законних підстав, шляхом погроз приватній компанії з утилізації побутових відходів, вимагав від директора цієї компанії сплачувати щомісячно певні суми грошей за, так би мовити, кришування бізнесу. А в подальшому, у червні 2010 року, взагалі примусив потерпілого безоплатно відступити 50% своєї частки у статутному капіталі своїй рідній сестрі і прийняти її до складу учасників товариства.
Хотілося б наголосити на тому, що за зібраними у справі доказами пан Корнієць по суті одержав фактичний контроль над підприємством і за наявними доказами одноосібно здійснював управління ним, систематично проводив зустрічі і інструктував працівників товариства. Особисто розробив таблиці обліку виконаних робіт і отриманого прибутку, по яких працівники були змушені звітувати йому в електронній пошті. Це все підтверджується зібраними доказами. Тобто, по суті, керував діяльністю цього приватного підприємства. Щомісячно потерпілий був змушений платити спочатку протягом 2010-2012 року по 30-50 тисяч гривень на місяць підозрюваному, а починаючи з 2014 року, підозрюваний вимагав платити по 80 тисяч гривень. Врешті-решт потерпілому була поставлена вимога змінити директора підприємства і після відмови це зробити. По суті, рейдерським шляхом підприємство було захоплено. Наразі це підозра. Підозра оголошена пану Корнійцю. Це не є вирок суду, звичайно, але вона підкріплена зібраними у справі доказами. Більшість діючих прокурорів здали тести на відмінно. Це засвідчили результати конкурсного відбору, який проводили у 5 містах України. Конкурс має очистити силові структури від корупціонерів і непрофесійних кадрів. Утім, за попередніми підсумками, більшість працівників прокуратури впоралася з тестами на відмінно. Натомість лише чверть конкурсантів ніколи раніше не працювали у прокуратурі. Втім, такі високі результати не означають, що у структурі залишаться старі кадри. На них ще чекає заключний етап – співбесіда, яку транслюватимуть в інтернеті. Сам конкурс передбачає те, що ми повинні відібрати найкращих. І для цього і було зроблено все, щоб обиралося саме найкраще. Да, у нас 4 етапи, і перші 3 етапи були зроблені так, щоб виключити суб'єктивний фактор повністю. Тобто особи приходили на тестування, здавали тести, отримували свій результат і по цьому результату виходили в інший тур. Людський фактор виключався. Перші питання, які виникали, що була затримка з тестів, це було зроблено теж з цією метою, щоб виключити суб'єктивний фактор. Чим менше скарг, тим менше участі комісії в їх розгляді і тим більш об'єктивні результати. Тести були зроблені правильно, гарно, внаслідок чого нас надійшло лише 244 скарги. З них 196 було задоволено. Чому? Тому що при внесенні в комп'ютерну базу було допущено 6 помилок. Майже всі ці питання стосувалися саме цих 6 питань. Так, да, вносилось більше 4 тисяч питань, помилок лише 0,01%, і тому це теж належним чином відображає об'єктивність нашого конкурсу. Середній бал по регіонах був майже однаковий, трошки різний. Найкращий результат отримали у нас в Одеській області 78%. Друге місце зайняли Харків і Львів, де було по 77%. Дніпропетровськ і Київ показали результат 74%. Внешніх кандидатів було однозначно більше, ніж внутрішніх кандидатів, але результати самі по собі і процес без всякого вмішательства показав, що внутрішні кандидати оказались більш підготовленими. Але це не означає, що руководителями новосозданих місцевих прокуратур будуть ті ж самі люди. Тут у нас дуже цікава статистика самого обновлення прокуратури і, к моєму приятному удивлению, 90% районних і городських прокуратур, работники городських прокуратур, в основному молодежь. Це та молодежь, на которой можна построить новую прокуратуру, запустив одновременно і внешніх кандидатів. Ми будемо також соблюдати то обещание, которое мы дали общественности, мы подключим международных и общественных наблюдателей к процессу собеседования, которые могут параллельно наблюдать и мониторить весь процесс собеседования. Также будет решением конкурсной комиссии уже транслироваться онлайн-трансляция через интернет всего процесса собеседования. Так что общественность уже сама может конкретно изучить и мониторить весь процесс. Субсидії обіцяють перерахувати, зважаючи на нові тарифи. Платіжки вже з урахуванням нових субсидій на опалювальний сезон люди отримують на початку листопада. Сума субсидій в опалювальний період в середньому складатиме від 500 гривень до 4 тисяч. На даний момент понад 3,5 мільйона українських сімей отримали субсидії. Ще 200 тисяч заяв знаходяться на розгляді в місцевих органах влади. На початок осені із передбачених бюджетом на субсидії майже 25 мільйонів гривень було використано лише трохи більше 7 мільйонів. Поруч з оформленням нових субсидій на сьогоднішній день і сьогодні почався перерахунок субсидій з
неопалювального сезону на опалювальний сезон. Адже відбуваються зміни норми, відповідні споживання, які діяли в неопалювальний сезон і перевід на в опалювальний сезон. Тому всі ті 3,5 мільйонів заяв і людей, які отримали субсидії, сьогодні їхні справи фактично перераховуються. Але я відразу хочу сказати, що всі ці справи, всі ці люди, які сьогодні, ну, скажімо так, є в програмі системи субсидій, всі перерахунки здійснюються без присутності цих людей. Тобто це все робиться в автоматичному режимі. Найкраще виглядає ситуація в Сумській, Житомирській, Кіровоградській, Донецькій, Полтавській, Вінницькій областях та місті Києві щодо оперативності призначення субсидій. Найгірша ситуація, на жаль, у нас сьогодні в Одеській і Закарпатських областях. Це ситуація, ну, можна сказати, на рівні критичної. І якщо ці дві обласні адміністрації не змінять своїх підходів щодо нарахування оформлення субсидій, то я не виключаю, що, ну, скажімо так, будуть широкі незадоволення громадян після того, як вони отримують платіжки і, з іншого боку, не отримали субсидії внаслідок бездіяльності місцевих органів влади. Канцлер Німеччини Ангела Меркель напередодні візиту до Берліна українського прем'єра Арсенія Яценюка заявила, що німецькі підприємці готові інвестувати в економіку України, якщо правові умови ведення бізнесу в країні будуть більш сприятливі. Після переговорів на спільній прес-конференції керівники урядів України Арсеній Яценюк та Німеччини Ангела Меркель підтвердили, що угода про асоціацію та зона вільної торгівлі між Україною та ЄС набере чинності з 1 січня 2016 року. Також Арсеній Яценюк повідомив, що раніше ми були повністю залежні від російських ринків, то тепер наша ступінь залежності 12%. Тому погрози Росії про закриття ринку для українських товарів з 1 січня наступного року відчутно не вплинуть на українську економіку. Наш порядок денний подальший, звичайно, це подальше проведення реформ з вашою підтримкою. І ми вже обговорювали про те, що для того, щоб українські реформи були ефективні, нам необхідно підвищити інституційну спроможність різного роду органів державної влади в Україні. І зараз наші відповідні відомства ведуть дискусію про те, щоб отримати технічну допомогу на базі програми твінінга, в першу чергу для податкових і митних органів України. Це дасть можливість, з одного боку, запровадити чесні і прозорі правила для українського і німецького бізнесу, і інших інвесторів, які прийдуть до України. З іншого боку, це дасть можливість побороти корупцію в органах Державної фіскальної служби. Тому один з основних елементів нашої спільної роботи – це створення інституційної спроможності органів української державної влади, податкової, митниці, інших органів, для того, щоб запроваджувати середовище сприятливе для українського бізнесу. Цього тижня кілька разів невідомому було пошкоджено електроопори, по яких постачається електроенергія з материкової України в окупований Крим. Наразі через Херсонську область до тимчасово окупованого Криму постачається 75% електроенергії. Про це в ефірі «П'ятого каналу» повідомив заступник керівника оперативного штабу громадської блокади Криму Ізет Гданов. Тим часом більше місяця триває продуктова блокада Автономної Республіки. Цього тижня з'явилось відео з Ялти власника продуктової крамниці, який пояснює, як вдарило по покупцях зникнення з полиць українських товарів. Як тільки перестав український товар поступати, пройшла неділя, і ті, хто покупали фурами, зразу почувствовали ті, зразу підняли ціни. Тому що російські аналогічні стоять в півтора рази дорожче. Подождали, думали, может быть, еще придет украинский. Украинский не приходит товар, подняли еще цены. Несмотря на постепенное подорожание остатков украинского товара, он все равно остается дешевле, чем предложение российских производителей и тех людей, которые возят, и тех фирм, которые пытаются войти здесь в рынок или входят в рынок со своими продукциями. Кроме того, народ-то остался тот же, и он выбирает из двух продуктов украинский даже по качеству. Потому что даже по цвету такие продукты, как томат-паста или горошек консервированный, это то, что касается бакалейной группы, отличаются и по вкусу тем более. Тяжело стало с водой. То есть если все ли это фактически все люди, которые приехали в Крым, пили украинский моршин, украинскую продукцию кока-колы, бонакву,
украинскую, миргородскую, то сейчас пить нечего. Остались только местные производители. Совершенно небольшие. Это Монастырская в Алуште разливается объемами совершенно маленькими. И местные заводики, которые фактически льют из крана. Скажите, украинская продукция, я так понимаю, большей популярностью и спросом пользуется? Намного, намного. Даже те люди, которые имеют явно взгляды, поддерживающие нашего северного соседа, все равно приходят и выбирают украинский продукт в первую очередь. Пример можно скажу даже паштеты. В начале того, как здесь появились украинские производители, мы взяли дешевые паштеты куриные. На сегодняшний день мы их продаем по 30. Украинские последние продали по 45, по 54, вот сейчас остатки. И тем не менее, по 30 никто не хочет брать, даже пророссийские люди, потому что качество никакое. Их даже животные не хотят есть, эти паштеты. Колишній так званий міністр оборони так званої ДНР Ігор Гіркін Стрілков зробив чергову гучну заяву. Участь Росії в сирійській війні він назвав спробу відвернути увагу від здачі терористичного угруповань Донбасу і початком кулуарних переговорів щодо майбутнього статусу Криму. Прихильники Гіркіна розтиражували в соціальних мережах його коментар щодо сирійської авантюри Кремля. Він вважає, що втручання на Близькому Сході може обернутися стратегічною поразкою Росії. Колишній ватажок терористів предрікає здачу захопленого півострова, а потім і інтересів самої Росії. Причому наслідки, як вважає Гіркін, будуть порівняні з розвалом СРСР. Крим намагатиметься розміняти на санкції з яким-небудь профітом. В результаті, коли і цього не вийде, повернуть все з великим дисконтом і будуть платити, платити і платити далі, поки не знімуть спідні. А потім внутрішній переворот під прикриттям Московського Майдану, ядерне роззброєння і розпад Росії, повідомив Гіркін. Відео зізнання терориста Гіркіна Стрілкової завершимо сьогоднішні висновки. Мирно всім нам тижня. До зустрічі за 7 днів. Хай щастить. Люди їдуть проливати русську кров за сирійців. И они туда действительно едут, и там действительно уже погибают. Я не буду, хотя, в принципе, я не обладаю сейчас какой-то доступом к какой-то секретной информации, все равно не буду озвучивать некоторые цифры, которые у меня есть по потерям. Они есть, и серьезные. Война там очень тяжелая, серьезная в Сирии, намного по потерям больше, чем в Донбассе. Там вся наша авиация бомбит, но на земле происходят контактные ближние бои, где уровень подготовки не влияет, а влияет просто тупо количество пехоты, вооруженной автоматами. Фактически, вот наиболее обученные, наиболее физически подготовленные люди высасываются из Донбасса в пользу Сирии, что еще больше ослабляет армию ЛДНР, что еще больше увеличивает шансы украинской армии на наступление. Дальше в Крыму сосредоточено большое количество крымских татар, среди которых значительное влияние имеют те же самые салафиты, которые ведут войну в Сирии. Да, салафитское движение в Крыму, оно при Украине развивалось достаточно активно. И Турция, России. Кстати говоря, то есть, тоже при случае поражения на Донбассе. Это ведь поражение на Донбассе, оно будет воспринято как поражение именно России. И в том числе оно будет воспринято на Украине, крымскими татарами, населением Крыма, которое гораздо ближе к Донбассу, чем благополучная Москва. И всем абсолютно станет ясно, что Россия терпит поражение, что Россия в перспективе может сдать Крым. И все сейчас тихо сидящие подрывные элементы сразу поднимут голову. То есть у них появится перспектива, они убедятся, что Россию можно бить, что Россия слаба, что Россия непоследовательна. И думаю, что сейчас нынешнее спокойствие в Крыму очень быстро начнет размываться. А перебросить контрабандой, тем более, что контрабанда на перешейках мощнейшая, и ничего не изменилось с приходом российских пограничников и таможенников, хотя бы потому, что там те же самые украинские кадры работают. Они никуда не делись. Можно перебросить все, что угодно. Вот если бы мне стояла задача что-либо перебросить в Крым, я вам честно скажу, я бы туда перебросил все, что угодно. Причем особо не напрягаясь. Да, и надо добавить, что... Причем перебросил бы, скорее всего, через территорию России.